Болгарок зараз дуже багато на ринку, але дійсно якісних і надійних дуже мало. Ось це кращий варіант серед болгарок 125-х, акумуляторних, самих живучих, але при цьому у демократичній ціні. Дуже потужна, якісна, з безщитковим двигуном, з чудовими акумуляторами, ось такими 20-вольтовими, 4-амперними. Ця лінійка інструмента відноситься до професійної серії. Металевий корпус редуктора, мідна обмотка двигуна, підшипнички закритого типу. Редуктор можна повертати в те положення, як вам буде зручно. Якісна захисна гарда. Можна ставити в 3 положеннях і для шліфовки, і для відрізання. Досить важкенька, але при цьому компактна і вага її збалансована. В цій моделі саме 4-амперні